На території Мукачівського психоневрологічного інтернату освятили фундамент майбутнього храму. Виконувач обов'язків директора висловив сподівання, що з Божою поміччю храм буде збудовано якнайшвидше. Кожну неділю вони ходять молитися в храм. Більша частина наших підопічних постійно цікавляться, запитуються, їм легше, вони близькі до Бога. Надіюся, цей храм, який буде побудований, зближить їх ще ближче. Владика Феодор, який проводив освячення, зауважує, від молитви, що лунатиме в майбутньому святому храмі, благодать буде розділюватися на усіх, адже люди, які тут перебувають, мають неабияку потребу чути Слово Боже. Цей храм, напевно, Мукачеві самий необхідний, тому що тут будуть люди, які мають своєобразні такі обмеження, і вони дуже необхідно їм таке спілкування, живе спілкування з живим Богом в цьому святому храмі. Тому нехай Господь допоможе, щоб милості Божої тут, в цьому святому місті, ми освятили цю перлину, цей чудовий, прекрасний храм. Будівництво духовного об'єкту радіють і підопічні, які перебувають у закладі. Кажуть, що тепер не доведеться покидати територію, адже церква буде поруч. Вони дуже раді цьому, вони дуже близько приймають до серця. Вони вірують, що є Бог на небі, що ісцеляє Він, і Божої благодаті, зато вони вірують, що буде все добре. І то в них перше як лікарство, то Боже Слово. Люди радуються, що посвятили храм, і будуть приходити наші люди молитися і допомагати нашій церкві. Нам потрібно, би ми молили, би ми Бога надіялися, вірили, любили. Боже Слово би ми держали. До слова, це буде перша церква в Мукачеві в подібних закладах. Тут духовно єднатимуться у спільній молитві за здоров'я та благополуччя.